Проблему роботи кисневих станцій у лікарнях міста досі не вирішили. Представник компанії-постачальника запевняє, що роботу двох станцій відновлять до кінця місяця. Проте такі терміни ремонту не задовольняють мера міста. На апаратній нараді Геннадій Труханов підкреслив, що зараз область перебуває на порозі червоної зони, і департаменти охорони здоров'я повинні бути готові до нової хвилі. Втім, реальної підготовки від міського департаменту не видно, адже за тиждень ситуація з ремонтом кисневих станцій для двох лікарень міста з мертвої точки не зрушила. Що зроблено? Проведена нарада з представниками постачальника та управлінням капітального будівництва. Чому ви там радили на нараді? Що ви там робили? Це яка по счету ця нарада? Я вам нагадаю. От представьте себе, Леван Урбанович, що ви купили цю станцію собі. Представляєте себе? Достали деньги з кармана і купили станцію собі. Поставили її вдома. Когда вы покупали станцию, вы посмотрели, что вы покупаете. Давайте не про станцию, про холодильник, например. Это ближе к бытовой вопрос. Вы купили домой себе холодильник. Привезли, поставили. Открываете, у вас продукты испортились. Не морозит, он не выдает ту температуру. Что вы будете делать? Буду обращаться к представителю, у кого покупал. Как вы будете обращаться? И письменно обращаться, и Ну, я думаю, что будет энергично это делать. Эмоционально в том числе. Конечно. А что сейчас такое спокойствие? У нас месяц, нам станция не отвечает своим техническим параметрам, а мы нарады проводим. Нагадаю, що у лікарні номер 1 працює лише мала киснева станція. Основна вийшла з ладу ще минулого року. У лікарні номер 10 через дефіцит вугільних фільтрів станція також працює у півсили. Ще тиждень тому у мерії обіцяли встановити відсутні деталі, і протягом 1-2 тижнів станція мала запрацювати.